Національна чоловіча збірна України із баскетболу проводить у Пущі Водиці другий тренувальний збір у рамках підготовки до кваліфікації на Євробаскет-2017. Головний тренер Євген Мурзін викликав 16 гравців. Шість із них долучилися до збірної вперше. Напередодні команда провела два товариські поєдинки в Німеччині із місцевою національною збірною. Один із них виграла 88-73, а другий програла 54-62. шістдесят серпня. Українські баскетболісти вирушать на міжнародний турнір до Грузії. Окрім господарів, нашій команді протистоятимуть збірні Росії та Нідерландів. Ми з Грузії у нас день ми перелітаємо. з Грузії. Ми перелітаємо до Словаччини. Там не такий сильний турнір. Ми зіграємо там три матчі і повертаємося додому. Після цього ми остаточно визначимося зі складом. Дуже шкода, що вибув печеру, безглузда травма. Під час тренування наступив на нового суперника. Джером Рендел сильний гравець, і він би нам безумовно допоміг. Але у нього проблеми з коліном. Він чекає на операцію. Команда Германія була. Команда Німеччини була дещо іншою ніж та з якою ми грали на Євробаскеті. Там був молодий склад, не було їхніх лідерів. Це були наші перші товариські ігри, випробовували свої комбінації, відпрацьовували захист. Мені здається, ці товариські матчі пройшли для нас досить плідно.